було зареєстровано таку вимогу найманих працівників. Зупинити встановлення нових соціально-економічних умов праці, які заплановані у медичному закладі через реорганізацію кардіодиспансеру на кардіоцентр, оскільки наймані працівники зацікавлені у збереженні робочих місць. Саме через цю вимогу зареєстрували колективний трудовий спір між працівниками обласного кардіодиспансеру та департаментом охорони здоров'я облдержадміністрації. Перші були готові навіть до акцій протесту. Нам говорили, що буде рейдерський захват установи, що беруть будівлю, бо будівля знаходиться в центрі. Всіх працівників заставлять написати заяви на звільнення, а потім будуть брати, не будуть. Представники громадськості, котрі теж були присутні на зустрічі, впевнені, конфлікт розгорівся саме з вини Департаменту охорони здоров'я. Ті ж з цим не погоджуються. Я вважаю так, що по факту конфлікту такого не існує. Так, просто може бути може був через недостатню інформованість. Починаються чутки між людьми і просто не було достатньої інформації. Наразі ж атмосфера у колективі покращилася, запевняють представники кардіодиспансеру. Пік накалу цих хвилювань уже, слава Богу, стих, відбувся вперше. У нас такий відкритий, прозорий і відвертий діалог. І працівників закладу запевнили, що ніякої ліквідації закладу не буде і будуть збережені усі робочі місця. Нинішній керівник кардіодиспансеру запевняє, у скороченні немає жодної потреби. Після відкриття на базі закладу ще й хірургічного профілю роботи вистачить усім. Це повинна бути служба кардіологічна і кардіохірургічна в одному приміщенні. Вона повинна бути взаємозв'язана і взаємоузгоджена і для максимально швидкого і максимально ефективного надання і невідкладної, і планової кардіологічної, і кардіохірургічної допомоги. Конфлікт у колективі вщух, ну а зміни, пов'язані з перетворенням закладу, поки що на стадії обговорення. Буде створений проєкт цього рішення, проєкт буде узгоджений і з колективами, і з громадськими організаціями, погоджений обласною радою. Якщо вона виділить на то кошти, значить тоді буде цей проєкт втілений в життя. Світлана Золота, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.